Біля паркану на вході до адміністрації президента України екс-голову Одеської облдержадміністрації зустрічала чимала кількість відеокамер. За парканом вишукувалися кілька десятків поліцейських та нацгвардійців. Послухати Міхо Саакашвілі прийшло приблизно 50-70 активістів. Серед них чимало пенсіонерів, які заскочили сюди з мітингу під Нацбанком, що проходив поруч. Після того, як організатори забезпечили усіх бажаючих телескопічними вудочками з прапорцями партії імені екс-президента Грузії, Міхаїл почав говорити. Насамперед спростував звинувачення на свою адресу стосовно того, що всі події останніх тижнів в першу чергу пов'язані з бажанням Міхо та його родини у будь-який спосіб відтягнути час свого повернення до Грузії. Питання не Саакашвілі, питання не брати Саакашвілі. Питання тому, що відбувається з тими громадянами, з вами, з усіма. Так що я ніколи не буду окремо ходити на суди своєї родини. І взагалі я не хочу надати можливості нас реально виматувати, щоб нас зіматували цими судами. Після цього Саакашвілі коротенько розповів про історичні, з його точки зору, події на українсько-польському кордоні, які відбулися тиждень тому, і демонстративно поставив свій автограф під зверненням до адміністрації президента України з вимогою надати йому весь пакет документів, на підставі яких він був позбавлений українського громадянства, додавши при цьому, що саме цей підпис є справжнім, на відміну від того, що фігурує у копії його ж анкети на отримання того ж самого українського громадянства. Вот моя підпис, а не та, яку вони публікували, щоб люди знали. Знали, бо будь ласка. До речі, я підписую з кирилиці, а там було грузинське. Документи з рук на руки були передані представникам адміністрації президента України. На цьому міні-мітинг було завершено. Міхо у супроводі нардепів, які цього дня вщент прогуляли пленарне засідання Верховної Ради, відправився на прогулянку Києвом. Віталій Шпавалов, Юрій Нестеров, новини ТРК Чорноморська.